Старий, добре відомий практично кожному мукачівцю басейн Дю США. Ще того року в аналогічний період тут було чимало людей. Близько 70% з яких – це були пенсіонери, адже тут були доволі демократичні ціни. Зараз, як бачимо, басейн не працює. Цього року багатьох мукачівців та туристів, які приїздять на Закарпаття, щоб поздоровитися, чекала неприємна звістка. Басейн Дю США не працює. Це було місце, де щороку чимало людей оздоровлювалося, починаючи вже з перших днів літа. Зараз такої можливості немає. На жаль, сьогодні постає питання до влади, чому і що спонукало їх поступати так з нашими виборцями при розгляді того чи іншого питання. Ми знаємо, з початку року і в прошлому році виникали ряд питань, загострюючи увагу наших мешканців по приватизації тих чи інших об'єктів, по вирішенню незаконних дій та вирішенню питання по екоцентру, по вирішенню питання театру, по вирішенню питання будинку культури та інших об'єктів, які сьогодні стоять і для них, і в майбутньому нічого не робиться. Тут раніше було завжди прибрано, облаштовані місця для відпочинку були роздягальні та душ. Працювали рятувальники та медична сестра. Вода, якою наповнювали басейн, лікувала від багатьох недуг. Зокрема, захворювання і травми опорно-рухової системи, хвороби хребта, нервової і серцево-судинної системи. Також призначали купання при захворюваннях шкіри, гінекологічних хворобах і захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Цього року кожен день ходила до басейна і кожен день серце обливається кров'ю. Ну невже не можна зробити, ну хоч трошечки, щось для людей нормального. Бог нам подарував таку воду. Бог нам подарував, що маємо можливість насолоджуватися нею. Ну то вже сором, ганьба для керівників, від яких то залежить. Ганьба їм. Обурюється діями влади і пан Георгій. Вважає, що Мукачево, на превеликий жаль, не розвивається, а навпаки занепадає. Це йде зараз розвал для того, щоб удешевити і продати цей об'єкт. На сьогоднішній день, як бачимо, культура вбивається в місті, спорт вбивається в місті. Що буде з нашого міста, я не знаю. Такої ж думки і фінансовий аналітик Іван Білащинець. Каже, басейн закрили не просто так. Влада потихоньку розглядає питання приватизації цього об'єкту. На жаль, ми бачимо, що влада думає не за наших мешканців, а думає за свої кишені. Ціна квитка у басейн була від 10 до 15 гривень на день. Зараз літні люди змушені платити в десятки разів дорожче. Обурюються не тільки мукачівці, а й туристи, котрі розраховували відпочити доступно. Я приїжджаю з Києва багато років. Ну, не могу сказать, что только из-за бассейна, но в том числе и из-за бассейна тоже. Приезжая в гости вот к своему педагогу, она каждое лето, они спасаются этим бассейном. Действительно, очень хорошо себя чувствуют благодаря этой воде. Я не верю, что это какой-то невероятный бюджет, чтобы сделать там хотя бы элементарный ремонт. Люди даже довольствовались тем, что было. Было нормально. Да, может быть, это был какой-то еще вариант Советского Союза, но их устраивало. Потому что это действительно их здоровье, у них нет никаких возможностей. Ходили каждый год, я думала, ну вот что-то изменится. Мы приходили, снова это все расстилали. Ну какая разница, все равно вода лечит. Люди та експерти бояться, що басейн Дю США стане не останнім об'єктом Мукачеві, який місцева влада просто закриє, а згодом, ймовірно, виставить на продаж. Я би ще хотів десь, як фінансовий аналітик, сказати декілька питань. Може у когось виникати питання, що да, нема фінансування, нема коштів, нема грошей для того, щоб утримувати або реконструювати цей об'єкт. На жаль, я можу з певністю завірити, при формуванні бюджету на цей рік виник профіцит бюджету в межах 150 мільйонів. І якщо б влада і керманичі нашого міста хотіли допомогти нашим людям і піти їм на зустріч, то вони би могли і мали можливість збільшити не на один десяток мільйонів фінансування цього об'єкту і зробити все можливе і неможливе для того, щоб цей басейн був запущений в строк. Наша редакція, в свою чергу, буде стежити за розвитком подій навколо цього об'єкту і інформуватиме про це у випусках новин.